І це єдиний вихід з цього для цього покоління – це міняти не політики, а міняти саму країну. Як наші історики любили би сказати, постмодерна Січ. Січ, яку нарешті допустили жінку. Ми займаємося своєрідним таким духовним стовпництвом, навіть не лише в межах України, але в межах цілого світу. Alô, Portugal, muito obrigada pelo apoio de vocês. Любов'ю, солідарністю, миром, радістю, піснею, вірою, добротою, шляхетністю змінили потік історії.